Ой, Софочко, бачила новий мем у шкільному чаті? Ти там просто вогонь. Навіть не знала, що в тебе є почуття гумору. Кажуть, директор вже теж бачив. Цікаво, чи залишить тебе на посаді президента після такого фейлу? Іди геть, Віко. Це просто брудна провокація. Я знайду, хто це зробив, і тоді… І що? Напишеш доповідну? Чи збереш учнівську раду? Не сміши. Ти просто ще один шкільний мем. Ласкаво просимо у реальність. Президенте. Ой, вибачаюсь. Вона видала свій аккаунт. Ну і крінж. Можна я тут побуду? Там не прибрано, але нікого немає. Сідай. Ви можете перестати. Цей звук він дратує. Це звук очищення. Дуже корисна справа, рекомендую. Готую макулатуру. Ви розумієте, що таке, коли над тобою сміються всі? От просто всі. В коментарях, в приватних, в коридорі. А всі це скільки? Мільярд? Весь Китай про тебе пише? Та ні. Клас, паралель. Ну, чоловік 40. Це є всі. Дивись. Шкільний вісник 2005 року. Стаття. Скандал у 9 Б класі. Хто вкрав журнал? 3 сторінки розслідування. Прізвище, звинувачення. Ну тоді, мабуть, хтось хотів крізь землю провалитися. І що? Хто вкрав? Поняття не маю. Сьогодні знайшов під шафою, мабуть, років 20 там пилюку збирав. Всім байдуже, Єва. Тим, хто писав, байдуже. Тим, про кого писали, байдуже. Всім байдуже. Навіть у тій шафі. Байдуже. Але зараз це не макулатура. Зараз це… воно всюди. Єва, знаєш, чим відрізняється оця газета від твого інтернету? Папір можна хоча б для діла використати, а твої коментарі навіть взимку вікна не утеплять. На, рви. Що? Рви цю трагедію 2005 року. Полегшає, серйозно. Це краще, ніж видаляти аккаунт. Це як видалити минуле фізично. Рви, рви. Отак. А тепер іди, дзвінок через хвилину, будь здорова. А телефон. Мені його вімкнути? Ну, як знаєш, але пам'ятай, що сьогоднішній твій крінж буде через 2 роки всього лише новою підкладкою під мою шафу. Журнал вкрав я.
Глібе! Я з новинами. Хорошими. Ну, З точки зору прогресу. прогрес це зазвичай, коли щось старе ламають, а нове не знають, як увімкнути. Ну, не бурчи. Гроші виділили. Будемо робити тут смарт-простір. Скляні перегородки, пуфи, кавомашина. А головне термінал. Скан за сітківкою ока. Книга виїжджає сама. Краса! А якщо книга не хоче виїжджати? Якщо їй треба, щоб її порадили. Гліба, ну ти ж професіонал. Ти ж розумієш, оптимізація штату. Ну для чого мені тримати людину на повну ставку, якщо застосунок у смартфоні працює без обіду та вихідних? Застосунок не зрозуміє, коли дитині просто потрібно посидіти в тиші. Для тиші буде шумоізоляція. Дивись, я все домовився. Поки йде монтаж і ремонт, ти в оплачуваній відпустці. А потім залишаємо тебе на чверть ставки консультант з антикваріату. Раз на тиждень, на 2 години, ну чисто для іміджу. Чверть ставки. Глібе, світ став швидшим. Ніхто не шукає істину між сторінок, всі шукають її в гуглі. Змирися. Ти хочеш стерти все, що тут робилося моєю мамою по крупицях? Ти забув взагалі, завдяки кому ця бібліотека існує? Ремонт починається за тиждень. Раджу почати збирати особисті речі. І тобі добрий день. Ну, президенту не личить плакати через картинку в інтернеті. Ви бачили це абсурд? Ні? Ось подивіться. Ось, подивіться. Підійдіть, подивіться. Я 3 роки будувала цей ліцей. Я вибивала гранти, я змушую їх тримати планку. А тепер я для них просто мем. Просто смішна картинка для чатів. Все, це кінець. Мем, це не кінець, це такий собі троянський кінь. Він зайшов у твою фортецю, бо ти сама його пустила, ставши занадто передбачуваною. Ви нічого не розумієте. Це кінець. Моя репутація. Я стільки працювала, щоб мене поважали, а тепер вони всі сміються. Моя кар'єра закінчилась в 1 секунду через чисто жарт у фотошопі. Насправді, репутація – це те, що залишається після того, як з тебе знімають піджак і вимикають мікрофон. Якщо тебе може знищити одна картинка в інтернеті, значить під піджаком твоїм нічого не було. Порожнеча, один статут в ліцеї і все. Це неправда. Я робила все для них. Ти робила все для посади. Ти була просто ідеальною деталлю в машині директора. Але бачиш, деталі не люблять. Ну не люблять. Тобі не репутацію потрібно рятувати, а себе.
Хочеш повернути контроль, припини боротися з мемами. Це як бити кулаками по воді, тільки бризок більше. І що мені робити? Зробити вигляд, що оцього всього не сталося? Ні. Навпаки. Очолити це. Завтра на зборах виходиш і говориш: дякую всім за меми. Нарешті ви мене почали помічати. Дякую. А тепер, коли ми закінчили з цим цирком, давайте поговоримо про те, чому в їдальні немає нормальної їжі, а в туалетах паперу. Переведи свою увагу на їхні проблеми і не бійся бути смішною заради справи. Ви пропонуєте мені стати одною з них? Я пропоную тобі стати реальною, а реальність завжди б'є сильніше, ніж будь-який мем. Іди і не думай вибачатися. Вибачення – це паливо для тролів. Ви думаєте, це спрацює? Я знаю. Зберись. Покажи, хто тут справжній президент. Запам'ятай, якщо тебе тролять, значить, ти помітна. Користуйся, поки ще можеш. Гарний ракурс, тільки світло занадто жовте. Робить обличчя втомленим, як у старої актриси після вистави. Ой, Глібе Борисовичу, залиште свої поради для отих сірих мишей, які тут книжки пилять. Я знаю, як я виглядаю. У мене під останнім фото 300 коментів за 10 хвилин. 300 коментарів. І скільки з них від людей, які знають, як тебе звати без твого нікнейму? О, бре. Яка різниця? Головне, що вони дивляться на мене. Я головна роль. Вам все одно цього не зрозуміти. Ви ж тут серед мотлуху живете. А я популярна. Мене всі знають. Тебе не знають, тебе споживають, як чіпси. З'їли і забули. А от коли ти приходиш додому, в ту велику, порожню, пусту квартиру, кому ти дзвониш, Віко? Кому ти кажеш, що тобі болить? Батькам, які висилають гроші на карту, бо їм простіше відкупитися, ніж запитати в дитини, як пройшов твій день. Ви нічого не знаєте про моїх батьків. У нас ідеальна сім'я. Ідеальна сім'я не купує дитині дорогі шмотки, щоб ними закривати дірки в душі. Я бачив твій особовий лист при заповненні документів. Там прочерки в графі «Контакти батьків», крім одного номера твого водія. Ти самотня дитина, яка кричить про допомогу через селфі. Дивись, це я у дитячому будинку. Теж колись кусався, бився. Думав, що коли тебе бояться всі, це хоча б якась увага. Але одного разу мені сказали: Глібе, ти можеш побудувати стіну хоч із золота, але за нею ти завжди залишишся тим самим хлопчиком, якому так ніхто й не прочитав казку на ніч. І що найголовніше, що, Віко, ти це теж знаєш.
Звідки? Звідки це у вас? І кожного разу, коли ти вимикаєш телефон, ти чуєш цю тишу порожнього будинку, коли тебе не чекають. Вони навіть не знають, коли в мене день народження. Всі вони. Їм всім байдуже на мене. Вони тільки чекають, щоб я була крутою. А я ненавиджу це все. Я ненавиджу цю школу. А ти думаєш, Віко, чого я тут сиджу? Думаєш, мені не хочеться спокійного життя? Цю бібліотеку мені передала мама, яка витягнула мене з підвалу, коли всі відвернулися. Вона не була мені рідною по крові, вона була мені рідною по вибору. Ти що? Мене батьки теж вибрали. Навіщо? Щоб я була як додаток до їхнього статусу. Ну, вони вибрали картинку, а я тобі пропоную, Віко, бути собою. Ця бібліотека через тиждень перетвориться на руїни, щоб стати чимось новим. Я хочу, щоб в цьому новому ти не була якоюсь зіркою школи, а просто Вікою, дівчиною, якій є з ким поговорити. Це, по суті, і є мій проект. Не скло, комп'ютери, ноутбуки, планшети. А ви живі. То я також проєкт. Також додаток до їхнього статусу, до їхнього будинку з цим басейном. Ні, Віко, ти людина. А, бачиш, людиною бути важче. Я залишу ключі. Побудь тут, посидь, подумай. Подивись на ці стіни без фільтрів.
Наступного разу спробуй скористуватися ручкою, Макса. Це такий залізний предмет, який треба тягнути вниз. Та пішли вони всі. Дякую. Завучка волає, математик крейдою кидається. Я що, мішень? Я просто сказав, що його трикутники та квадрати то фігня, яка мені в житті більше ніколи не знадобиться. У тебе, я бачу, багато зайвої енергії, а в мене щось спина болить після сьогоднішнього тренування. Бачиш оці книги? Перетягни їх на отой стелаж. Тільки обережно, бо там знань більше, ніж у всьому твоєму тіктоці. Я що, вантажник вам? Ні, ти хлопець, який або зараз піде до директора на виключення, або допоможе мені переставити ці книги. Вибирай. Глібе Борисовичу, вони всі кричать. Вдома батько оре, бо я не такий. В школі вчителя волають, бо я заважаю. Все, яка різниця? Як вони стоять? Це ж просто папір. Знаєш, у чому твоя проблема, Максе? Ти 90% енергії витрачаєш на шум. Ти хочеш, щоб тебе помічали? Так тебе помічають. Тільки як проблему. Як поламаний стілець, який треба викинути. Зрозумів? Чи ні? Потрібно навчитися контролювати свої емоції, а поки що ти просто репетуєш. Відкрию тобі одну таємницю. Всі ці атласи, формули. Можливо, воно в житті тобі не знадобиться, але є один нюанс. Навчання – це ж не лише просто про знання. Це, вважай, перша твоя справжня робота, тільки за неї поки що не платять тобі грошима. Ти, розумієш, ти привчаєш свій характер не кидати справу, коли тобі ліньки. Світу ж байдуже, що ти там знаєш про тригонометрію. Світу важливо, як ти будеш пахати, коли тобі не хочеться. Привчаєш себе до праці, щоб не бути слабаком при перших труднощах. Вибір за тобою. Тож все це не заради мами чи тата, а заради майбутньої твоєї зарплати, хлопче. Знаєш, чому я тебе не вигнав з бібліотеки? Бо 20 років тому я сам таким був. Угу. Ви? Точно так само. З подряпинами, з розбитим кулаком і бажанням спалити цю школу до біса. А це було моє єдине місце сили, де ніхто мене не міг дістати. Ви? Та ладно. Уяви собі. Але скоро все тут зміниться. Директор замовив осучаснення. І що це? Ну як що, Максе? Скло. Бачиш, тут не буде стін. Буде великий сучасний open space. Камери під кожним кутом, датчики руху. Все, Максе, більше не буде де сховатись. Тобі просто не залишать місця для твого бунту. Вони не мають права. Це ж
Бібліотека. Ну, Макс, ти ж теж в дечому не маєш права, бо це школа. Добре, Максим. Урок закінчено і мій, і твій. Іди на фізику, поки є ще звідки тікати. Ну що, малий? Почнемо реанімацію. Я для них, а вони, Глібу Борисовичу, вони просто витерли об мене ноги. Весь клас. Я більше нічого не хочу робити. Нехай тонуть у своєму болоті. Ну то й не роби. Сиди і чекай, поки покриєшся мохом, як оці стелажі. Що? Ви ж казали. Світлано, вимкни режим жертви. Ти хочеш, щоб усі 30 чоловік у класі одночасно плескали тобі в долоні. Цього ж не буде. Соціум – це хаос. І якщо вони не пішли за тобою, це не означає, що в тебе погана ідея. Тому що їм ліньки змінювати своє звичне життя на твій складний код. Розумієш? Який складний код? Я ж хочу як краще. Невже це потрібно лише мені? Запам'ятай, у житті за тобою підуть одиниці. Ті, у яких та сама частота з тобою. І тобі цих людей має бути достатньо. А якщо ти зациклена на тому, щоб догодити усім ледарям, ти не лідер, ти обслуговуючий персонал. Ті, кому потрібно, ті підтягнуться. Все, це край. Він мене заживо закопав. Сказав, що мої друзі – це сміття, яке тягне мене на дно. Глібе Борисовичу, він не батько, він наглядач у тюрмі. Я для нього не син. Я проект «Ідеальний абітурієнт». Ой, вибачте, я не знав, що ви не один. Я... Стоп! Сідай. Тобі теж корисно послухати про систему очікувань. Прочитай тут. Це замість заспокійливого. Твій батько не наглядач. Він просто боїться, що його головний проект виявиться неконкурентно спроможним. Тому й тисне на тебе, бо не вірить, що ти можеш сам тримати систему під контролем. А ти, замість того, щоб кричати про свободу, докажи, що твої погані друзі – це твій вибір, за який ти несеш відповідальність повністю, а не просто спосіб втекти від батьківського контролю. Він уже все вирішив. Документів юридичний, на бюджет, куди я не хочу, під наглядом там своїх людей. Каже, це твій єдиний шанс не стати ніким.
Я для нього просто продовження його крісла в кабінеті. Паролі зламують, Ігоре, тільки ті, які знають код. Хочеш інший шлях? Доведи, що твій софт працює краще за його сценарій. О, слухай, я готую фінальний перформанс на закриття року. Це не просто лінійка з віршиками про школу. Це має бути виклик. Мені потрібні люди для сценки. Твої друзі, ви ж не просто вмієте ганяти на байках. Ми в справі. Мені втрачати нічого. Ну оце уже не істерика, а прямо стратегічний маневр. Систему неможливо зламати зовні, лише зсередині, створивши нову реальність, яку вона вже не зможе ігнорувати. Тільки що прочитала. Саме так. У вас є якраз тиждень до того, як будуть руйнувати тут стіни. Зробіть так, щоб нова бібліотека починалася не з бетону, а з вас. Ігоре, мені довго тебе ще чекати? Ми ще не договорили в кабінеті. Збирайся, репетитор чекає. Я нікуди не піду. Ти хочеш зламати все, що мені до душі. Моїх друзів, моє майбутнє, навіть цю бібліотеку. Ось, Гліб Борисович, подивися. Людина, яка точно знає, що таке дисципліна. Людина, на яку можна покластися. Він мовчки багато років виконував свою роботу. І не створював проблем, як ти, не кажучи вже про твоїх друзів. Подивіться, ледь руку не зламали. Це людина, на яку можна покластись. Він людина слова. А ти? Людина слова кажеш. А пам'ятаєш, Вікторе, чиє саме слово 20 років тому врятувало твою шкуру? Пам'ятаєш, ні? Коли ти, майбутній ідеальний директор, завалив контрольну роботу і ледь не вилетів зі школи зі справкою замість атестату. Глібе, про що ти зараз? Це не стосується справи. Це якраз і є суть справи, Вікторе. Пам'ятаєш той журнал 20 років тому, вкрадений, про якого тут ходять легенди, яким ти зараз лякаєш дітей, як приклад аморальності? Його вкрав не якийсь хуліган, його вкрав я. Я його вкрав, щоб врятувати друга, бо в тебе тоді руки тряслись від страху перед власним батьком. Я взяв вину на себе, щоб ти отримав свій золотий квиток в життя, а ти зараз використовуєш таку саму тактику страху проти власного сина? То ви хочете зайти в бібліотеку, щоб поставити тут термінал? Ні, ми цього не допустимо. Це єдине місце у школі, де з нами поводилися як з людьми. Якщо ви звільните Гліба Борисовича, ми оголосимо бойкот Олімпіадам. Нам не потрібен оцей хаб. Нам потрібна правда, яку він нам дав. От бачиш, це і є оновлення. А ти хочеш поставити тут термінали, бо вони не помиляються. Школа – це місце, де діти мають право на помилку. А я тут не для того, щоб просто книги видавати, а видавати дітям надію. Це звукочищення. Корисна справа. Рекомендую.